На календарі 11 серпня, вівторок, сонце зійшло о 5 годині 43 хвилини, захід о 20 годині 10 хвилин, тривалість дня 14 годин 26 хвилин, місяць у Раці, йде 27-ма місячна доба. Сьогодні імени відзначають Кузьма, Костянтин, Михайло, Богдана, Серафима. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, у серпні рибку ловив та й урожай загубив, зимою нічого їсти. Слідкуючи за погодою, люди примічали. Хмари переливають кольори, то віщують грозу. Чим швидше ростуть на сході приїзді хмари, змінюючи форму, тим ймовірніша гроза. А ось якою буде погода 11 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна сонячна погода. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 20%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 28 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 34-36 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 22 до 27 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 33-35 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 11 серпня? Овни. Домашні клопоти займуть значну частину вашого часу. Ймовірно, ви будете змушені змінити початкові плани або звалити на себе додаткові обов'язки. Зірки рекомендують уникати витрат. Тельці. День сприятливий для планування та оцінки власного становища. Зірки рекомендують намітити пріоритети і правильно розподілити свій час. Якщо не втратите рішучості, досягнете відмінних результатів. Близнюки. День покаяння, морального очищення, отримання інформації. Сьогодні найкраще зайнятися плануванням. Зірки рекомендують окреслити пріоритетні напрямки і правильно оцінити надійність своїх партнерів. Раки. Успіх сьогодні буде супроводжувати тих, хто самостійно осмислив і тільки потім реалізував план дій. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями та обговорити свої проблеми. Зірки попереджають, що це може принести розчарування. Не виключені зміни в особистому житті. Леви. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Не шукайте пригод, уникайте фізичних навантажень та швидкої їзди. Діви. Вас підстерігають домашні клопоти. Ймовірно, ви будете змушені змінити початкові плани або звалити на себе додаткові обов'язки. У разі необхідності вдайтесь до допомоги близьких або друзів. Терези. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. Життєвий потенціал на високому рівні. Хороший день для фізичних вправ, початку нової справи, будівництва або ремонту. Скорпіони. День активізації негативних якостей. Підозрілість і недовіра перешкодять вам налагодити навіть самі незначні контакти, від яких залежить ваш добробут. Вам буде важко впоратися з поточними справами. Стрільці. День покаяння, морального очищення. Свіжі ідеї або нестандартні рішення не здатні принести вагомий результат. Тому краще відмовитися від активності і зайнятися плануванням справ. Козероги. Вірогідні складнощі у відносинах з близькими людьми або критичні зауваження з боку керівництва. Слід розраховувати на те, що ваша передбачливість і інтуїція допоможе вирішити суперечності. Водолії. Вкрай несприятливий день. По можливості відмовтеся від нових знайомств, не проявляйте активності у комерційних операціях, скоротіть спілкування з оточуючими людьми. Вірогідні підступи недругів. Риби. Сьогодні вам не зашкодить обачність і обережність. Не рекомендується йти на пролом. На цьому тижні вам випаде можливість досягти задуманого. Зірки радять не розчинятися у навколишньому середовищі, а дотримуватися своєї лінії поведінки. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!